БК «Черкаські Мавпи» зробив рішучий крок на зустріч плей-офф чемпіонату Суперліги, влаштувавши у рідних стінах розгром Івано-Франківській «Говерлі». Підвалини успіху заклав Вінсент Хантер. Утім, Райан Пірсон із Кевіном Тіксом не дозволили помаранчевим набрати ходи. Зусиллями цієї американської зв'язки «Ведмеді» виграли стартову десятихвилинку із запасом на 5 пунктів. Господарів у властивому собі агресивному стилі на переможний курс повернув Максим Івшин. Український центровий допоміг черкащанам захопити контроль над грою наприкінці першої половини зустрічі. Чарльз Томас наростив перевагу мавп до 6 балів, однак Тікс, випередивши сирену, вдвічі зменшив відставання говерлян, тому на велику перерву горці вирушили у піднесеному настрої. Щоправда, повернувшись із роздягальні, знову потрапили під обстріл, влаштований Хантером. Припускаючись величезної кількості помилок, івано-франківці повністю віддали ініціативу суперникам, а втративши через травму свого основного плеймейкера Юджена Лоуренса, остаточно втратили шанси на відродження. Івшин зміцнив домінування місцевої команди наприкінці третьої десятихвилинки. У заключному ж періоді Чарльз Томас і Томас Делінінкайтіс довели різницю до максимальної межі. У підсумку 73-42. Тріумф БК «Черкаські Мавпи» з перевагою на 31 бал. А «Говерла» встановила новий антирекорд сезону за кількістю здобутих очок. Головним засновником цього розгрому став Хантер. Центровий не дограв матч через незначне ушкодження, однак встиг здобути 19 очок, здійснити 8 підбирань і виконати 2 блокшоти. Серед говерлян гідний опір чинив лише Кевін Тікс, котрому підкорився дабл-дабл.